І вже за годину після складання присяги в Кіровограді сталася аварія за участі новоспеченого поліцейського. ДТП трапилося на вулиці Ярослава Мудрого. Під колеса авто, яким керував полісмен, потрапила дитина. Водій їхав на Део Ланос із родичами. 10-річна Анастасія перебігала дорогу з аптеки додому у невстановленому місці. Постраждало госпіталізували до дитячої обласної лікарні. Внаслідок зіткнення дитина отримала тілесні ушкодження. Як сильно постраждала, поки невідомо. За словами бабусі, дівчинка отримала забій тазу і голови. Поліцейський від коментарів відмовився. За фактом ДТП розпочато кримінальне провадження. Я слышала, как затормозила машина, завизжала машина. И потом слышу, кричит мой ребенок. Я выбегаю, она лежит. Машина отак стоїть, вона біля машини. Слідчі виїхали на місце події. За фактом ДТП, яка трапилася за участі патрульного поліцейського, прокуратурою внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зареєстровано кримінальний злочин за частиною 1 статті 286. Це порушення правил безпеки руху або експлуатації автотранспорту. На сьогоднішній день проводяться необхідні слідчі дії. Встановлюємо тяжкість тілесних ушкоджень, які дитині завдані, і проводимо розслідування.